Арештантів висить у горі і стебла трави від нічного туману, важкі й вологі. І юний торчок дивиться на ліхтарі, сидячи третю добу в обласній наркології. І доки сплять на матрацах брати торчки, доки прострілюють тишу старі пружини, доки пливуть сновидінь золоті річки, він співає тюремних пісень, не дотримуючись режиму. І він співає: той, хто боїться, той зводить високі мури. Вже не вигадував для мене цю трудову терапію. Мудрості мені не добавлять жодні мікстури. Я завжди буду робити лише те, що я вмію. І ніхто не скаже за мене мої слова, і ніхто не зробить за мене мою роботу. Час на волю, бо скоро почнуться жнива, і тому сидіти мені тут, скажемо прямо, без понту. І коли я вийду звідси, збиваючи вранішні роси, і коли я прийду додому, за пашними полями старенька мама віддасть мені мої папіроси, а друзі дитинства зійдуться з повними кораблями. За мости, за темні горби, і з усім своїм крамом, з казенним своїм покривалом, і радість росла, мов лісові гриби, над печальним торчком і розчуленим медперсоналом. І слово правди здіймало своє крило, і здіймало своє крило, слово любові, і сонце в зеленому небі на захід пливло, і тягнулись за сонцем зернові та бобові.
Да-да, тут треба підіграти, тому що я розумію, наскільки це все печально звучить збоку. І ось прийшла старість до старого кота. Оскільки у кота були доволі серйозні літа. І втратив кіт апетит, почав боятися висоти. Ну і взагалі, ви ж знаєте, які печальні бувають старі коти. Тоді прийшли до кота янголи божі. Прямо з рання. Знайшли час прийти до кота суботнього дня, постукали чемно в двері, поскидали взуття і говорять йому: «Давай, коте, розповідай про своє життя. Розповідай, чим за життя займався ти. Що про тебе потім розкажуть друзі-коти? Що згадають про тебе сусіди, знайомі, сім'я? Чим їм запам'ятається котяча доля твоя?» «Ну що, — говорить кіт, — переважно я спав. У мене, звісно, було трішки справ, але переважно я все-таки спав. Якщо говорити на чистоту. Чесно спав, як і належить коту. Не посадив дерево, не збудував дім, не сильно за цим і шкодував утім. Знав, що все марнота марнот, що все мине. Є, щоправда, діти, але це діло таке, наживне. А так, дорогі мої янголи, я переважно відпочивав. Дрімав, куняв, клював носом, просто десь ночував, перевертався з боку на бік, зі спини на живіт. Мабуть, доки я спав, встиг змінитися світ». «Та ні, — відповіли янголи. — Якщо чесно, то ні. Світ особливо не змінився, новини так само сумні. Діти так само веселі, дерева продовжують рости. Головне, що не змінилися ви, коти. Спите собі, дрімаєте, вилежуєтесь, мурчите. Все вже давно минуло, а що не минуло, мине і те. Будь здоров, коте, спи собі, накрившись хвостом». «Все життя, — сказав янгол, зуваючись, — все життя мріяв бути котом».